що нам сніг, що нам дощик проливний. Напевно, слова відомої дитячої пісеньки наспівують рівненські ремонтники. Мова йде про дорогу по вулиці Гагаріна поблизу міського палацу культури «Текстильник», яку, незважаючи на погану погоду, сьогодні почали ремонтувати. Роботи розпочали з демонтажу бордюру. Його спочатку витягнули, а потім запихали назад. Таку дивну ситуацію пояснив нам начальник міськшео Віктор Климук. Ви маючи бордюр дорожній, він виконаний із природнього каменю, тобто його нема змісту утилізувати і викидати. Він прослужить ще багато-багато років, тому що це граніт, природний камінь, це не бетон, він при демонтажі практично не руйнується, його можна повторно використовувати. А демонтаж робиться через те, що даний об'єкт знаходиться в капітальному ремонті, і там є відповідні вимоги. Аби перекрити даний участок дорожнім покриттям, за словами Віктора Климука, висота бровки повинна бути вищою за асфальт на 15 сантиметрів. Тому фірма-виконавець «Рівне автошляхбуд» і розпочала з демонтажу бордюрів. Загалом ремонт ділянки по вулиці Гагаріна планують закінчити до 9 травня. В перспективі повністю вся ділянка, починаючи від газотрону до вулиці Міцкевича, має бути проведена ще новим асфальтобетоном. І крім того, там робиться певна реконструкція розширення, там в районі газотрона, де була парковка для машин, це теж буде виконано. Нагадаємо, Рівне автошляхбуд – це теж підприємство, яке минулого року ремонтувало ділянку по вулиці Гагаріна в сторону Сарненського кільця, коли дорожні ями заливали з чайника смолою. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.